Танеп. Ці змагання проводяться вже не перший рік, то вже десь приблизно 5-6 рік ми проводимо спортивні робіцини, проводимо всі українські змагання. Тепер ми запросили словак, приїхали до Словаки, щоб побачили. На слідуючий рік ми очікуємо поляк, венгр. Ми хочемо ці зробити міжнародні. Вся група наша, Мукачівська, моя мрія, говорять, що ми з радістю йдемо сюди, щоб у місті поучаствувати в змаганню. І як мені ще тільки я даю інтерв'ю, і вже мені сообщають, що моє Мукачево зайняло перше місце. Я дуже радий за то. Кобін Володимир! Володя, вітаємо. Міста Мукачева. І удачі, подарунки. 12 років перед цим я організував перше в Європі змагання серед інвалідів по рибній ловлі. І воно вже стало традицією кожен рік проводити у Виноградові це змагання.